нинішній надскладний і нестабільний час діти особливо потребують уваги і підтримки. Це стосується як внутрішньо переселених діток, котрі з родинами вимушено полишили рідні домівки, так і тих, хто нині залишається в рідному місті. Адже адаптуватися до нових реалій в умовах воєнного часу дітям емоційно досить складно. Аби допомогти їм впоратися з усіма викликами і віднайти емоційну рівновагу, днями школярів запросили на захід, що спільно організував колектив Смілянської спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Адже мистецтво відволікає від сумних думок і лікує душу. Коли розпочалася війна, звичайно, для кожного українця це було найстрашніше. І коли відбулося переселення, тим вимушено переселенці, до нас прийшли декілька сімей. На сьогоднішній день у нас є троє діток, які тимчасово до нас зараховані. Звичайно, вони повернуться в свої сім'ї, маємо надію, що це буде зовсім скоро, додому повернуться. Але зараз вони навчаються в 3-му класі, в 7-му класі, в 6-му класі. Дітки з задоволенням сюди прибігають, задоволенням навіть і прибігають, тому що живуть поряд. А сьогодні ми вже нарахували близько 20 дітей. Це діти, ви помітили, бачили, із Харкова, Бучанський район діти, з Миколаєва. Для таких дітей потрібна, напевне, найбільша увага. Хоча і наші діти теж постраждали від цієї клятої війни. Соціальний педагог Тетяна Миколаївна пройшла навчання від громадської організації «Ластрада», від ЮНІСЕФ, і саме це дало можливість сьогодні провести цей захід. Це не одноденний тренінгове заняття, їх планується в декілька етапів, саме для дітей, які постраждали від війни, які налаштувати їх емоційний стан, налаштувати їх, соціалізувати і адаптувати до умов сьогодення. Ми і запросили наших діток, ви побачили, у нас цікаві майстерки, бігали до гончара, ми хочемо показати, що життя продовжується. Все буде, буде Україна, буде наша рідна мова звучати. Єдине, щоб швидше закінчилося. Коли настала війна, ми зрозуміли, що треба жити трішки в іншому такому форматі, і абсолютно жоден, ніхто із працівників не став осторонь. Кожен підставив плече, і ми такою сильною, потужною командою боролися, як могли, на своєму, як то кажуть, фронті. За сприяння Черкаської військової адміністрації наші колеги волонтерили майже місяць. Ми плели сітки, ми пекли пиріжки, і ми будемо й далі боротися, відстоювати нашу державу, відстоювати наші інтереси. На випадок повітряної тривоги ми все передбачили. У нас є приміщення для тимчасового укриття, підвал під спальним корпусом, де все облаштовано, є питна вода, все є. Ну, думаємо, що з цим моментом ми справимось. Зустріч зі старшими школярами організували у формі тренінгового заняття. Соціальний педагог, котра нещодавно опанувала новий курс, який для соцпрацівників, освітян та психологів організували громадська організація «Ластрада Україна» та дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, швидко налагодила контакт та ефективне спілкування з підлітками. Проходячи навчання, я маю можливості проводити фасилітовані кола з дітьми, де будуть проводитися різні види активності, зокрема використання арт-терапевтичних вправ. Саме на цих вправах і побудовані будуть наші зустрічі. Такі кола з підлітками заплановані даної групи дві такі зустрічі. Ну і в подальшому ми до кінця травня плануємо ще не одну зустріч. Нас методично і ресурсно підтримує фонд ЮНІСЕФ і громадська організація «Ластрада». Дякуємо їм. Наразі цим дітям дійсно є потреба в підтримці. Діти будуть відображати свій день в малюнках. І на цьому малюнку вони повинні показати, як починається ранок і з чим завершається вечір, чи змінилося їхнє життя. На прикладі малюнку вони будуть показувати, де проживають їх громада. Це стосується і внутрішньо переселених осіб, ось цих дітей, які приїхали в нове місто, і повинні розуміти, де є церква, де є тут є школа, де є ті осередки, де збираються підлітки, адже вони повинні проводити якось своє дозвілля. Тому це важливо і не лише словами показувати, а малюнкам. Є така основна права, з чого ми почнемо. Я можу, я маю. І ось саме від показуючи це, ми показуємо свої цінності, так що як цінності
життєві, так і нашу силу, наш дух показати, нашу команду, що це є незламне, непереможне, ми цінуємо один одного, виконуючи цей малюнок. І, звісно, ми малюємо. Діти із задоволенням долучилися до виконання вправ, які запропонувала їм Тетяна Поліщук. Дала фахівчині і поради батькам, котрі залишаються надійним оплотом для своїх чад. Не залишати дітей наодинці, говорити. Коли з дитиною говориш, ти завжди почуєш її думку. І якщо батьки не мають певної можливості надати пораду, завжди робити переадресацію. У нас в місті при кожному закладі освіти є працівники психологічної служби, є гарячі лінії, є Червоний Хрест, який надає консультацію, є Центр соціальних служб, є дуже багато організацій, людей, які небайдужі і можуть допомогти. А батьки повинні спрямувати свою дитину до того дорослого, до того медіатора, психолога, фасилітатора, який допоможе дитині підтримати свій стан, емоційний стан, і все буде добре. Для малюків у закладі цього дня також працювало кілька локацій. Молодші школярі залюбки відгукнулися на пропозицію помалювати чи виготовити власноруч сувенір чи оригінальний декор. Пропонуємо невеличкі такі майстер-класи, щоб діти абсолютно різного віку могли прийняти участь. Це такі маленькі поробочки, які, ну, згодяться їм і в школі. Бачите, така кумедна штучка, яку можна використовувати як закладку, як якусь прикрасу. Вони дуже люблять такі речі. І, до речі, тут можна, скажімо так, проявити ще й свою фантазію. Тому що ти робиш для себе, яку ти захочеш. Ти можеш зробити яку завгодно зачіску, яким завгодно кольором. Воно все блискуче, що дуже подобається дівчатам, та й хлопці не дуже проти. От. І такі маленькі ось поробочки, ну і ще хотілося б з ними, на жаль, немає прикладу, такі невеличкі патріотичні маленькі заколочки, які вони ось, ну я не знаю, десь почеплять, тому що, ну, в нас зараз така ситуація в країні, що це підкреслюється, це потрібно, особливо дітям, це навіть така емоційна підтримка. Справжній аншлаг був у кабінеті, де працював майстер гончарного мистецтва. Діти з вогником у очах виготовляли художні фігурки з глини та під керівництвом майстра робили глиняні свищики. Діти різні і по-різному вдається, у кого є більші там здібності, у когось менші, але всім, в принципі, хто ходить, подобається сама форма такої роботи, оскільки практично завжди отримують на виході якийсь результат, що дуже важливо, і що цей результат досягнутий, ну, своїми руками. Просто глина треба, щоб була такої консистенції, не суха, не дуже волога. Тільки і це, а так все необхідне є. Зроблені власноруч глиняні фігурки дітлахи могли взяти з собою, аби підсушити та за бажанням розфарбувати. Спочатку я трішки хвилювався, ну далі я зробив дуже це гарно. А що ти зробив? Що в тебе вийшло? Дивлюсь, тигрик, так? Да? Це у мене, це, я не знаю, або це в мене дві сестри, це моїх двох сестер, а це мої. Як висохне, я це розфарбую на прапор України. У мене є новий друг, який сусід у мене. Як його звати? Мого друга звати Арсен. Восьмирічний Ростислав, котрий через війну виїхав з Харкова, навіть зізнався, що тепер сам мріє стати гончарем. Це близнець. Довго роки? Складно? Ні, легко. Легко, геть не складно було? Ні, не складно. Розкрашувати будеш? Ну, не знаю. Може бути, буду. Залишиш чи подаруєш комусь? Навірно, залишу. Мені виникло бажання стати гончарем. Головними конкурентами творчих локацій стали солодка вата, різноманітні печиво та напої, якими пригощали працівники закладу дітей на вулиці. Зосередженість на самовираженні, миробудуванні, навчання чомусь новому відволікли дітей від тривожних думок, а позитивні емоції всилили віру, що все буде добре, все буде Україна. Ми приїхали із Київської області, з Броварів. Онук приїхав з Чернігова. Так сталося, що він там з мамою перебував
місяць у бункері і ледве їм вдалося звідти втекти. Ми теж, так сказати, тікали, коли почалися бої безпосередньо біля Броварів. Ну, звичайно, що відчуття і емоції були пригнічені, і ми були в стані шоковому, і переляк був, звичайно, поки ми вже не адаптувалися трішки і призвичайлися до умов, які, ну, які вимагає життя. І, звичайно, що найбільше це шок для дітей. Ми попросилися до Наталії Петрівни в школу, нас прийняли. Ми, правда, з села, і мешкаємо зараз в селі, але нас прийняли з задоволенням. І хочу подякувати і адміністрації школи, і класному керівнику Серафима, який проводить щодня уроки, і ми задоволені цим. І сьогодні нас, звичайно, запросили на спілкування. Це важливо для дітей, бо діти пригнічені особливо, психологічний їх стан потребує, звичайно, допомоги психологів, і ми вдома стараємося якось покращити цей стан, щось зробити для дитини, але це важко. І тому що перше, що він запитав телефоном, він спитав: бабуся, а у вас є хліб? Так що це, ну, для діти, звичайно, стали дорослими набагато. І тому сьогоднішня зустріч, він із дітками познайомився, і майстер-класи відвідав, задоволений і побіг на урок англійської мови. Так що я думаю, що усі ми прийдемо до тями, і все буде Україна, і все буде перемога. На сьогоднішній день у нас навчається 178 діток. 27 дітей із них на сьогодні перебуває за кордоном. Частина з них долучається до онлайн-навчання, а частина з них вже продовжують навчання за кордоном. Планують повертатися в Україну, але, на превеликий жаль, не сьогодні. Тому, користуючись нагодою, я запрошую усіх діток з 1 по 11 клас до нас, до нашої школи успіху майбутніх митців. Особливо звертаюся до випускників 9 класу. Якщо ви хочете в майбутньому опанувати новий вид мистецтва, ліплення, гончарство, солома. Ви бачили, в нас величезний асортимент гурткової роботи. Шановні дев'ятикласники, запрошуємо до нас у 10 клас. Перший клас у нас вже є, але ще є декілька вакантних місць. Тож, будемо раді бачити кожного майбутнього успішного учня нашої неньки України.